свого часу, коли в Грузії починалася ця реформа. От, зокрема, Алаша Тогучі розказував їхні ідеї, і відверто вам скажу, я тоді теж працювала в громадському секторі, і я казала, ви ніколи цього не зробите, тому що спротив буде шалений. Скажу вам відверто, вони зробили. В них вийшло зробити те, що здавалося абсолютно неймовірним. Коли відкрити, от ви подивіться ці матеріали, не полінуйтеся. Є цілі сайти, де прозоро показано, скільки витрачають ЗМІ і скільки вони заробляють. Тому я зараз так само маю віру, що ми так само це зробимо. Починаючи від прозорості власності, продовжуючи прозорістю фінансування, бо це важливо, і закінчуючи концентрацію. І ось це обговорення наштовхнуло мене на думку, що ми маємо новий зробити закон про концентрацію медіа і на вертикальному, і на горизонтальному рівнях. І взяти досвід, який є в Італії, подивитися грузинський досвід і показати, що не може бути, щоб антимонопольний комітет мав значно більш, ну скажімо так, регламентніші законодавчі норми для того, щоб не цю концентрацію не зводити там до теоретичної дискусії. Є Зеонбуд монополістом, хоча для всіх це очевидно, але ми постійно це дискутуємо і не можемо цього довести ні в яких порядках. Чи не є таке? І наскільки пан Терентьєв був представником нашої фракції, зокрема, ми подавали Народний фронт в антимонопольний комітет, я думаю, що ми комітетом ініціюємо зустріч з головою антимонопольного комітету, обговоримо всі моменти, що нам треба внести, і такий законопроект будемо готувати. Дякую.